У ніч на 17 жовтня Збройні сили України завдали ударів по гелікоптерах та обладнанню російських окупаційних військ на аеродромах поблизу окупованих Бердянська та Луганська уразили два вертольоти. Джерело, Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України, у Телеграм, Генштаб Збройних сил України у Фейсбук. Деталі у заяві йдеться, що удари були успішними. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!